Ну, дійсно, коли ще на початках цієї трагічних подій з 14-го року, які почалися, і героїчно трагічних, коли ті, хто говорили про закон про колабораціонізм, про необхідність жорстких дій, а не сюськань-муськань, то їх зразу оголошували маргіналами, казали в якісь там дурачки, тут нам не треба розхитувати човна, ми еволюційним шляхом. Ну, в нашому випадку еволюція – це наш ворог, тому що ми, на превеликий жаль, не розвиваємося в своїй політичній системі, а деградуємо. Це зворотній процес, тому тільки радикальними кроками можна це якось змінити і навіть повернути на наш бік. І, власне, тим радикальним кроком, хоча я насправді і не вважаю його радикальним, я не знаю, як колеги з цим чи погодяться, це настільки логічний, природній і органічний крок держави, яка потерпає не лише від зовнішньої агресії збройної, але від дуже широко диверсійної роботи підривної всередині держави. Ну, для такої держави це не те, що необхідний закон про колаборацію. Це є просто якась така альфа і омега, здоровий глузд держави, яка хоче не лише захищатися. Це ж дуже важливо. Не лише захищатися, але й, шановні друзі, перемагати. А ми таке слово, як перемога, взагалі чомусь не вживаємо до внутрішніх ворогів. Ми повинні з ними бути толерантними, повинні їх всіх слухати, але ми не можемо в своїй власній країні пропагувати і ставити питання про власну перемогу в усіх дискурсах, в усіх наративах. Якщо це не збройна перемога, то просто перемога на рівні, ну, дійсно, концепції, бачення своєї держави. Українська концепція тут взагалі навіть не обговорюється, вона мусить перемогти, а інакше наша нам інша країна. Тому я не читав оцей законопроект, який подано, так? Ну, їх там може бути кілька. І ті, які зараз в Верховній Раді є два, ще з попереднього скликання, наскільки я не помиляюся, три, так, ну, про два я точно знаю, законопроекти про колабораційну, вони для мене є слабенькі, вони для мене є дуже прохідні, вони для мене є не такими, які дають дуже чітку таку артикуляцію того, хто є ворог, в тому числі внутрішній. Тому я би казав все-таки до цього підійти, ну, з залученням дійсно якоїсь здорової частини притомних експертів, які би могли, в тому числі з досвідом війни, які розуміють, як працює внутрішня диверсія. І збагатити цей законопроект цілком, ну, я би сказав, для когось дискримінаційними це прозвучить, я назву це такими справедливими нормами. І розширити, зокрема, частині медіа. Тому що все те, що відбувається в медіа, напевно, ми про РНБО ви десь згадували, я просто трошки спізнився, я не можу це пропустив. То, власне, все те, що ми в медіях зараз спостерігаємо, це не лише просто такі дуже жалюгідні наслідки відсутності закону про колабораціонізм, відсутності бажання держави називати ворогів ворогами. І що ж це їх ще ображає, ну, то ми ще повинні взагалі, не знаю, що в них пробачення скоро просити. Тому закон про колабораціонізм – це не повинно бути політично-піарно, що я бачу при всій повазі. Все ж таки це має бути дуже по-державницьки. І коли там буде вписано не лише визначення колаборанта того, я через оплески ніколи не можу говорити, тому, ну, справді. Не лише колаборанта того, який працює на окупаційну владу, і це стосується тільки окупованих територій. Тих, які підняли зброю проти своєї країни, це стосується лише окупованих територій. Коли ми під поняття колабораціонізму будемо підтягати внутрішнього тилового щура, назвемо це так його, описово, тоді це буде повний закон. Бо я боюся, що ми зведемо взагалі всі розмови про колаборацію лише до непідконтрольних територій і все. Мені здається, що треба розширяти коло і прописувати також всі ознаки колаборації всередині, в тилу, і від цього відштовхуватись. І там має бути абсолютно безкомпромісна, я вважаю, державна позиція.